Різдвяна пісня в прозі короткий зміст. Біназер Скруч дуже скупий старий, який не знає нічого про радість і пристрасно любить гроші. Він має намір провести Різдво зануреним у роботу, тому він мовляється від будь-яких запрошень, навіть від свого племінника. Йому огидні, співаючи пісні хлопчики і збирачі. Він всіх проганяє. По дорозі додому з ним відбувається немислимий випадок. Скрудж зустрічає свого компаньона, який помер шість років тому перед різдвом. Той розповідає скруджу, як він страждає за скоєні гріхи всього життя. Він покараний за те, що не вчинив жодного доброго вчинку. Компаньйон говорить скруджу, що троє духів прийдуть захистити його від подібного страшного покарання. Знається перший дух і показує прожиті дні Ебінезера самого дитинства, показує його безтурботне дитинство, закохані юнацькі роки і втрату коханої через прагнення накопичити побільше грошей. Другий дух показує скруджу, як всі навколо радіють, різдву даруючи подарунки і піднімаючи тости. Більше з них бідні і зовсім не страждають через це. Дух показує і сім'ю племінника. Вони дуже раді і продовжують добре ставитися до Ебінезера, незважаючи на його жадібність. Третій дух показує можливе майбутнє скружа і його смерть, до якої люди ставляться байдуже, а деякі навіть раді цьому. Він благає духу дати йому шанс. Скруж заново проживає останні дні і веде абсолютно інше життя. Заслуговує любов і повагу всіх оточуючих, здійснює багато добрих вчинків.